Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка новинки з НБУ. Перший раз монета з НБУ прийшла в паперовому конверті. Мабуть, коробочки скінчилися. Це у нас пам'ятна монета з серії «Східний календар» – «Рік дракона» в сувенірній упаковці. Ця монета вийшла 24 листопада 2023 року. Тираж складає 80 тисяч штук, випускались лише в сувенірних упаковках. Вартість монети в НБУ та банках-дистриб'юторах складала 131 гривню. Зараз витягну її і розглянемо поближче. На реверсі монети в центрі розташовано стилізоване зображення дракону, символу 2024 року. Дракона закомпоновано в трикутник, що є символом стихії вогню та чоловічого начала. Праворуч на драконі шеврон Збройних сил України, як символ мужності та сили українських захисників. Дуже сподіваюся, що 2024 рік стане переможним. Дракона по колу оточують стилізовані символи, притаманні кожній порі року – сніжинки, квіти, плоди та гілочки. На версі монети угорі розміщено малий державний герб України, праворуч від якого напис «Україна». На дзеркальному тлі по колу розміщено 12 символів східного календаря. У центрі стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на дракона. До речі, дракон розташований на 4-й годині, хоча це вже п'ята монета з цієї серії. Чомусь серію почали з 12-ї години, а не з 1-ї. Раніше я не помічав, а ви? Над стрілкою напис 2024. Унизу ліворуч напис півколом 5 гривень. На матовому тлі розміщені символи кожної пори року – зима, весна, літо, осінь. Над символом тигру розміщено логотип монетного двору НБУ. Серія розпочалась у 2020 році з пацюка, а закінчиться у 2032 році свині. Огляд на попередню монету з цієї серії «Рік кролика» є в мене на каналі, посилання буде в описі до відео. Серія мені подобається, планую зібрати її всю. А ви її збираєте? Дякую за перегляд, всіх вітаю з різдвяними святами, бажаю гарного настрою і мирного неба. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.